Україна впродовж останніх 25 років має доволі складну ситуацію щодо поводження з відходами. І в першу чергу я маю на увазі відсутність цілісної системи поводження з відходами, відсутність точної, повної інформації, скільки в нас відходів знаходиться, який їхній обсяг, де вони, яке їхнє походження і морфологія. Відсутня інфраструктура щодо роздільного збору, переробки, і як наслідок ми, звичайно, маємо низький рівень утилізації і переробки відходів. Ми почали роботу спільно, узгоджено над підготовкою нової стратегії поводження з відходами. Виникає зрозуміле питання, а навіщо в Україні ця стратегія і що з нею робити? І ось вона лежить перед нами в першій редакції, доволі великий документ. Ми хотіли би сказати, що для нас це є хороший сигнал. Вперше за 25 років незалежності Україна отримує серйозну розробку, серйозний документ, який виробляє цілісну державну політику з всього обсягу відходів, починаючи від твердих побутових відходів, закінчуючи небезпечними, через весь перелік і спектр тих відходів, які продукується в Україні і локалізується на території України. Друга стратегія, звичайно, потрібна для інвесторів, які можуть прийти в Україну, які можуть працювати, які хотіли би інвестувати в сектор економіки, який, на жаль, дуже часто сьогодні перебуває в сірій зоні, і уряд України це не влаштовує. Очевидно, стратегія для нас також це є механізм імплементації європейських стандартів. Україна взяла зобов'язання інтегрувати наше законодавство чи гармонізувати наше законодавство до стандартів Європейського Союзу. І це є яскравий приклад, як ми повинні зробити. Хотів би сказати, що наші європейські партнери привітали наш підхід, який ми сформулювали в уряді, підтримали нас. І саме підготувати спочатку стратегію, а тоді готувати план, який би містив законодавчі зміни, акти нормативні, які ми повинні на виконання цієї стратегії підготувати. Тому ми вийшли з ініціативою створити єдиний документ, загальнонаціональну стратегію поводження з відходами. Для цього була сформована, узгоджена якби стратегічне завдання, технічне завдання трьома міністерствами українського уряду, це Міністерство економіки, це Міністерство регіональної політики, Міністерство природи. З цим технічним завданням працювали наші колеги, міжнародні партнери з міжвідомчої робочої групи. І сьогодні ми маємо перший проєкт цієї національної стратегії, цього документу, першу редакцію проєкту, і приступаємо до публічних консультацій. Хотів би звернути увагу, що для українського уряду це є теж яскравий приклад нового підходу до формування політики. Ми формуємо стратегічний документ, проєкт разом з експертами, нашими колегами, тоді презентуємо для публічних консультацій, проведемо публічні консультації з стейкхолдерами, з членами парламенту, з представниками бізнес-асоціацій, з нашими колегами і партнерами з громадського сектору.